більш спокійними за своїх дітей, коли ті були в школі, бо вони знали, що вони під наглядом вчителів. Технічного персоналу відбуватиметься в 11 країнах. Головними навчальними центрами стануть саме Нідерланди та Данія. Ну а перед цим у данському парламенті президент запевнив, що Україна вистоїть у боротьбі з російською агресією. Різні типи безпілотних ударних авіаційних комплексів. І як ми знаємо, у нас усі українці творчі. Хтось пише пісні про Україну, які слухає вся Європа. Приводи, щоб рухатись далі. Дарувати усмішки та підбадьорювати одне одного. Поповніть рахунок на 400 гривень і отримайте 40 гігабайт і 200 хвилин. А гроші підуть на майбутні оплати. Бо їх готуємо ми. Наш пікнік усюди, де улюблені люди. Ми всі усвідомлюємо, який обсяг. Унікальний досвід керування без потреби в заряджанні. Де цінують життя кожного, де вражають хоробрістю, де єднання стає зброєю. Україна всюди. Живімо життя! Літо на ВДНГ! Є знижки на Лакалут.